Мукачеві відбувся молебень у пам'ять про блаженного священномученика Теодора Ромжі. Біля меморіальної таблички на території лікарні Святого Мартина вшанували пам'ять греко-католицького священника блаженного Теодора Ромжі. 31 жовтня, 77 років тому, у стінах медзакладу Мукачеві владика Теодор помер через смертельну ін'єкцію. В ніч з 31 на 1 листопада, відповідно, з 31 жовтня, він віддав своє життя. Саме тут безбожна влада КГБ якраз нанесла той найбільший удар, це якраз тим уколом, яким владика, через який владика, власне, і помирає мученицькою смертю. Якраз ми всі разом є зібрані тут заради того, аби в особливий спосіб подякувати Господу Богу за дар життя нашого владики Теодора Ромжі, котрий головним гаслом свого життя завжди говорив, що вмерти за Христа – це значить жити вічно. Священнослужителі Мукачівської греко-католицької єпархії, медики, пацієнти та інші містяни прийшли, аби помолитися святому та вшанувати його пам'ять. Священномученичі Христов Теодоре, пастирю добрий і непобідимий Христовий воїне, всі свої труди і подвиги, а навіть своє власне життя пожертвувати за спасіння свого улюбленого стада. Теодор Ромжа був єпископом Мукачівської греко-католицької єпархії. 27 жовтня 1947 року на священика було вчинено замах, який заздалегідь був спланований радянською владою. Проте у той день Теодор Ромжа вижив. Його доставили до Мукачівської лікарні, де 31 жовтня його отруїли введенням смертельної ін'єкції. У червні 2001 року святіший отець папа Іван Павло ІІ під час свого візиту в Україну зарахував Теодора Ромжу до лику блажених. Єпископ прожив 36 років і помер за християнську віру.